Фільм Дмитра Томашпольського «Сторонні» визнали найкращим у жанрі фантастики на кінофестивалі у Токіо. Стрічка вибирала перемогу у цій номінації серед 15 претендентів. Це вже шостий міжнародний захід за участі «Стороннього». За сюжетом команда плавців зникає під водою під час тренування у басейні. Розплутувати загадку доведеться головній героїні фільму – інспектору Глуховській. В українському прокаті стрічка вийде наступного року.